Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І наразі з вами прес-центр. Я його ведуча Руслана Козиряцька. І сьогодні поговоримо про те, що батьки дітей з інвалідністю запроваджують флешмоб. Маю право на реабілітацію. Як до нього долучитися? Сьогодні у нас розкажуть Ольга Левченко, фандрейзерка благодійного фонду «Помагаємо», а також Наталія Ніколенко, мати дитини з інвалідністю. Перше слово, мабуть, вам. Олю, розкажіть, будь ласка, взагалі, що стало поштовхом до того, що ви от вирішили так звернутись до громадськості? Насправді, поштовх це був не для мене, це були поштовхи батьків, так? Бо я не мама дитини з інвалідністю, я співробітниця благодійного фонду «Помагаємо». І у нас дуже багато підопічних діток з інвалідністю, це сотні дітей і батьків, відповідно, з якими ми працюємо. І вони з початку весни почали скаржитися, що їм не оплачують реабілітацію, ту, яка в них запланована, ту, на яку вони написали заяву вже давно, яку має оплачувати держава. Я можу трохи розказати про те, як це має бути, так, в ідеалі. У діти з інвалідністю, особливо з неврологічними та психічними розладами, вони потребують реабілітації постійно. Особливо перші з неврологічними розладами, вона необхідна десь біля 4 до 8 раз на рік. І кожен курс реабілітації коштує величезні гроші. Це може бути 30 тисяч гривень. Там. Вчора я дізналася про реабілітаційний центр, дуже гарний, де реабілітація коштує 50 тисяч гривень. Але, і звісно, знайти такі кошти 4-8 раз на рік просто неможливо. Реабілітація гарантована, безкоштовна реабілітація гарантована дітям з інвалідністю законом України про реабілітацію. Не просто реабілітація, а неперервна, комплексна реабілітація. Тобто держава має оплачувати реабілітацію повністю. Але коли цей закон фінансують, то на це закладають, по-перше, ніхто мови нема про те, щоб фінансувати 4-8 курсів, а йде мова тільки про один курс на рік для кожної дитини. І, по-друге, коштів навіть з таким врахуванням закладають дуже мало. Можна рахувати по-різному, але це буквально 10-15% від реальної потреби. У нас, ми в минулому році разом з батьками, батьки писали запити, потім я сиділа, аналізувала цю інформацію, вони мені допомагали, ми розбиралися, і ми побачили там дуже багато різних цифр. Можна сказати, я можу назвати такі цифри, щоб їх порівняти, так? В минулому році на реабілітацію дітей з інвалідністю виділили 6400 гривень, при тому, що, я вибачаюся, 6 400 000 гривень на Дніпропетровську область, при тому, що реальна потреба складає 54 мільйони гривень. Це те, що пише Департамент соціальної політики. В цьому році на реабілітацію виділено 130 мільйонів гривень на всю Україну. На нашу область розподілили ще менше, ніж у минулому році, на третину менше – 4 мільйони 160 тисяч гривень. А не дивлячись на те, що заяв надійшло уже в рази більше, ніж в минулому році. Мабуть, Наталя може розповісти, як чи легко це здобути цю реабілітацію, які результати вона надає, так? Я хочу сказати, що здобути насправді реабілітацію в останні роки стає все важче. Наразі моїй дитині 11 років. Вона народилася передчасно внаслідок, зараз пандемія, всі знають, ковід, вона народилася в результаті мого захворювання на 27-му тижні вагітності на H1N1. У мене є, всі медичні ці підтвердження, все. Все вагітність, скажімо так, була, мала якісь ускладнення, але саме таким вирішальним стало це захворювання. Тобто, дитина, яка народилася до кілограма, вона реабілітації потребувала від самого народження. Лікування, реабілітації. Я не буду казати, скільки там нам допомагали. Нам велика подяка тим людям, що нам допомагали, тому що за ті кошти жодна сім'я, мабуть, такого б не винна.
Жодний бюджет сімейний такого не витримав, але після року, відповідно, нам встановили інвалідність і реабілітації. Ще тоді це був десь, да, це був 11-й рік. Першу реабілітацію безкоштовну ми отримали, коли нам було 2 роки, взимку, не те, що не дивлячись на те, що дитині виповнилося лише тільки 2, ну, якби тільки от 2 роки, і ми поїхали на першу реабілітацію. В 12-му році, коли, да, я кажу, нам тільки от у лютому місяці, але ми були дуже раді, тому що, якби сказати, дитина потребувала. В 2 роки ми не ходили, ми навіть не сиділи, ну, те, що називають самостійною. В 3 роки ми ще теж не ходили, але тим, завдяки тим, що ми самі якби намагалися, завдяки тому, що ми самі намагалися, ну, як шукати кошти, реабілітувати якось так. Нам була одна реабілітація державна. Потім ми за свої гроші, наприклад, в той же Хаджибей оплачували. Ну, але якби ми завжди намагалися використовувати якусь допомогу сторонню, самостійну від держави. Але з кожним роком, хочу сказати, на жаль, ці кошти приходиться, я називаю це слово, вибивати. В самому прямому сенсі. Ти приходиш до реабілітації, ти приходиш до соцзахисту, про те, що Оля сказала, що з державою 309 постановою, я не пам'ятаю, як вона там повністю називається, але всі ті, хто розуміються на цьому питанні, знають, що 309 постанова гарантує дітям щорічну реабілітацію в будь-якому з центрів України. Там їх зараз, їх перелік виріс до, я не знаю, там до 60, здається. Там десятки, так. Десятки, да, там їх вже десятками нараховуються. Перший раз про цю постанову ми почули, здається, у 17-му році. Ну, ні, не в 17, ну, десь так от. Скажімо так, тоді в нас була мерська програма. І ми поїхали не на реабілітацію, але на оздоровлення. Наступного року ми все-таки отримали реабілітацію в Трускавець. За 309 постановою, якраз перед карантином, Настя з'їздила на реабілітацію з бабусею в Трускавець. Кожна реабілітація – це маленький крок вперед. Для дитини, яка, скажімо, ну, в епоху карантину зараз взагалі майже нікуди не можна вийти. Школа у нас була от на карантині теж. Дистанційна, так. Да. Ну, але не тому, що, скажімо так, а, ну, діти хворіли в нас в школі, у нас школа була на карантин закрита. Тобто, розумієте, дитина без цих коштів, дитина без реабілітації, дитина замикається, а що вдома? Ну, прогулялися, ну, прийшлися десь, ну, а далі що? Я вже не кажу про те, що деякі ліки, які багато батьків, ми купуємо самі. Не деякі, а от протисудомні препарати ми, наприклад, купуємо самі. Тобто реабілітація, вона необхідна як повітря, я не знаю як. Це, ну, мені, наприклад, жалко тих всіх років, тих зусиль, що ми приклали до того, щоб дитина змогла нормально розвиватися, бути якби повноцінним членом суспільства, але в цьому році нам за 309 постанову відмовили. Наразі от ми записані були в Харків на томаті з 12-го там трошки з 12-го липня, але коли я підійшла в управління соцзахисту, мені сказали, що нам відмовлено, коштів немає. А як? А, пояснили тим, що коштів немає, коштів не вистачає. Ну, ви ж в тому году їздили, от і питання. Хоча абсолютно це не привід для того, щоб відмовляти дитині у реабілітації. Вона може вимагати цих коштів на поїздки на реабілітацію хоч кілька разів на рік. Ну, насправді, проблема ще в тому, що яка потреба реальна доходить до міністерства. Це відбувається так. Місцеві обласні відділки соцзахисту, не відділки, а департаменти соцзахисту, вони пишуть приблизну потребу на початку року. Вони пишуть у міністерство.
міністерство, що в Дніпропетровській області ось така кількість дітей, їм потрібно 54 мільйони гривень. А це вони приблизно прикинули кількість дітей з там неврологічними порушеннями, наприклад, і відповідну цифру назвали. Але міністерство, як я думаю, врахує насправді тільки кількість заяв, які написали батьки. Якщо брати до уваги кількість заяв, то у минулому році їх написали всього лише там менше 500, 450 десь. І профінансувало міністерство, згідно кількості заяв, 70%. Тобто більш-менш добре. Але насправді потреба дуже велика у батьків. І проблема ще в тому, що вони не інформовані, вони не знають про цю реабілітацію. Якщо вони не володіють інтернетом, якщо вони не вміють шукати самі інформацію, то вони про це не знають, ніхто їм про це не каже. Друга проблема – це оцей спротив відділків соцзахисту. Цей фактор, коли мама приходить і кажуть: ой, ви знаєте, грошей немає зараз, навіть не сподівайтеся, не залишайте заяву, це не має сенсу. І мама не знає, що якщо вона зараз не залишить заяву, то в минулому році на неї не закладуть грошей точно. Міністерство має бачити потребу, і цю потребу воно рахує за кількістю заяв. І відділки соцзахисту мають не просто не відмовляти батькам у прийнятті заяв, вони мають розповідати батькам, що вони мають на це право. Ще про що я б хотіла тут сказати, про те, що до фінансування реабілітації могла б здійснити місцева влада. Теоретично, так, департамент соцзахисту міг би до неї звернутися і попросити якусь частину дофінансувати, якщо це не може зробити наша українська державна влада, державний бюджет. Але вони цього не роблять. Більше того, наша місцева влада видала дискримінаційний, я вважаю, наказ, який, на мою думку, протирічить законодавству українському про те, що якщо дитина була на реабілітації в цьому році за державний кошт, то вона не може отримати санітарно-курортне лікування за кошт місцевої адміністрації. Хоча це абсолютно різні закони, абсолютно різні статті витрат і абсолютно різні бюджети. Один державний, інший місцевий. Але ось так, у нас ти обираєш або реабілітація, яка тобі насправді потрібна 4 рази на рік, або санаторне курортне лікування. Хоча це різні речі, і в санаторії не надають тих послуг, які надають на реабілітації. Наталю, поділіться, будь ласка, вашим досвідом, от крім того, що вам, як вам сказали в департаменті, от, да, що дитина їздила і досить. Чи вашим досвідом от, з соціальними всіми цими структурами, які мають, в принципі, допомагати, а як виходить? Ну, я хочу сказати, що, в принципі, таке от нагальне питання виникло чомусь саме в цьому році, тому що до того в нас було якби нормальне спілкування. Якщо в нас, наприклад, я коли запитала про реабілітацію, про оплату взагалі, то ця оплата, здається, до виходу 309-ї постанови була закладена дуже давно. Але да. Про те, що, якби, скажімо, батьки у нас ну, не всі мають там прокурорське якесь там освіту голос. І так далі, юридичну освіту, для того, щоб це знати. Мені про цю постанову, про цей закон, що ми маємо право їздити, сказала одна дівчина, яка має особливу дитину, дитину з особливими потребами, але вона сама навчалася на прокурорському факультеті. На юридичну освіту отримувала, так. Тобто, я хочу сказати, що до цього року якби в нас не було. Але коли я запитала, сказала, ладно, ну я все розумію, з'їздили в тому році, ми будемо шукати кошти своїми шляхами. То я запитала, а можна ми візьмемо оздоровлення? Ну хоч щось. Мені показали журнал, де моя дитина 73-я на черзі. Як ви гадаєте, коли ми потрапимо на те оздоровлення? Я вже не кажу про літо чи про що-небудь взагалі. Я вважаю, так як ця черга, я розумію, діти мають право тільки весняно-літній період на оздоровлення. Тобто я так порахувала, що в роки 18 до 18 ми, може, десь його отримаємо. Не то, що ми такі злі батьки, але хочеться щось
зробити для дітей? Я б хотіла попрохати батьків, усіх, хто хоче потрапити на реабілітацію, по-перше, писати заяви, приносити їх і залишати у відділках соцзахисту. Якщо їх не приймають, треба казати, що є закон про звернення громадян, і вони зобов'язані прийняти будь-яку заяву. Друге, треба перевіряти, коли заяви приймають, на ній має бути реєстраційний номер, а також батькам мають повідомити номер у черзі. Номер у черзі на реабілітацію. І ось на сайтах департаменту соціального захисту можна знайти цю чергу, можна знайти свій номер у черзі. Якщо треба дізнатися, як знайти, зверніться до нашого фонду, я розповім. Можна там слідкувати за цією чергою, бачити, чи доходить вона до вас, чи ні. І якщо вона до вас навіть не наближається, рік вже там доходить кінця, пишіть, будь ласка, скарги до департаменту соціального захисту, до міністерства, якщо ви хочете, щоб обсяг коштів на реабілітацію збільшувався, щоб все більше і більше дітей їхало на реабілітацію щороку. Бо реабілітація потрібна їм справді як повітря. Вони не можуть розвиватися без реабілітації. Діти з ДЦП, діти з вадами розвитку мозку. Це їхній розвиток. Це все одно, що школа для звичайної дитини, те саме реабілітація для дитини з інвалідністю. Бо без неї просто наступають відкати, наступає стагнацію розвитку. І це дуже сумно. І тепер ще кілька слів. Розкажіть, що це за флешмоб, який запровадили батьки? Вони пишуть про свою ситуацію з реабілітацією у соцмережах. Багато хто з них дуже хотів би приїхати до Києва і з плакатами постояти перед Міністерством соціальної політики і в очі так сказати, що вони думають про таке фінансування. Але через те, що діти, багато хто у візочках, ось там Настя, вона ходить, самостійно пересувається, а багато хто тільки у візочках пересувається. І батькам дуже важко виїхати у інше місто для якоїсь акції. Вони пишуть у соцмережах про те, що їх хвилює. Маю право на реабілітацію. Це хештег, який вони використовують, це те, що їм болить, це те, на що вони справді мають право, і це те, що дуже обурює їх. Той факт, що держава не піклується зовсім про їхніх дітей, нібито вони гірші за звичайних, за здорових. Ну що ж, дякую вам, що сьогодні прийшли і підняли таку от дійсно болючу тему. Нагадаю, що сьогодні в прес-центрі відкритого були Ольга Левченко, фандрейзерка благодійного фонду «Помагаємо», а також Наталя Ніколенко, мати дитини з інвалідністю. І говорили ми сьогодні про флешмоб «Маю право на реабілітацію», а також про те, як батькам дітей з інвалідністю до нього долучитися. Нагадую, що в ефірі був відкритий. Бережіть себе і хай щастить!